Миколаївщині сторонні люди незаконним чином заволоділи квартирою військового, який знаходився на службі у зоні проведення АТО. Скориставшись відсутністю хазяїна, невідомі замінили замки у дверях чужої оселі. Розібратись у складній життєвій ситуації намагалась і наша знімальна група. Олександр Шутін – сирота. Його бабуся померла у 2007 році, залишивши онуку у спадок однокімнатну квартиру. Півроку тому чоловік пішов служити до 53-ї окремої механізованої бригади. Уїхав служити, квартира стала закритою. Сусіди позвонили, сказали, що квартира продана моя. Узнав від сусідки. Приїхав, двері закритою. Новый владелец. Откуда они взялись? Расскажи. Я не знаю, откуда. Нові хазяїва вночі замінили замки та швидко пішли. З того часу не з'являлись у новопридбаній оселі. Вони показали документи офіційно на цю квартиру, сказали, що ми її купили. Хоча ми їм сказали, що парень служить в АТО, а вони сказали, що ми нічого не знаємо. Вызвали какую-то службу МЧС или какую-то, в которой открывают замки. И открыли замки и вышли. Олександр має витримку зі спадкового реєстру, технічний паспорт і довідку з ЖКГ про те, що його бабуся була єдиним власником житла. За словами юристів, Олександр Шутін повністю набув право спадщини і квартиру не могли продати без його участі. Права військового захищає адвокат Максим Красюк. Юристам давно відома схема, за якою відбуваються подібні махінації. Нібито 1998 року бабуся хлопця уклала біржовий договір, який, на думку адвоката, є підробним і складений заднім числом. Саме цей договір дав можливість продати квартиру військовослужбовцям. На сьогоднішній день в Ленінському районі ведеться производство уголовне по даному факту, відкрите по факту мошенничества. Олександр є потерпевшим. Сьогодні ми заявимо ходатайство о наложенні арешту, ознакомлення з усіма матеріалами справи, необхідних експертиз. Начальника ЖКГ на місці не було, але старшому майстру вдалося зв'язатись з жінкою телефоном. Вона розповіла, що вся документація оформлена на бабусю Олександра Валентину Шутіну. Про продаж квартири комунальникам нічого не відомо. В якому статусі зараз квартира 59-я, 142-Б? Вона у вас числиться як за цим чоловіком, чи хтось її вже купив? Ми не знаємо, хто продав квартиру вашу. У нее документы все на Шутіна Валентина. У ситуацію, яка склалась з Олександром, включились волонтери. Ольга Вербицька, громадські об'єднання «Кордон» та «Самооборона Майдану». Допомагають як морально, так і матеріально. Вже на місці події попросили приїхати кіборгів Валентина Тимофієва та Сергія Танасова. Я вам даю чесне слово для всіх, що ми загриземо. Всех, и милицию, и прокуратуру, и всех этих бандитов, которые позволили себе сделать. Если люди думают, что война спишет все, нет. Мы не для того, понимаете, хороним этих ребят и доходим до этого абсурда, чтобы позволять такую ситуацию. Мы однозначно будем продолжать добиваться справедливости, чтобы больше таких случаев вообще не было. Это пора искоренять. Это все равно кем-то крышуется, надо искать источники этого. І душити це все на місці. Олександру так і не вдалося потрапити до квартири, адже ключі до нового замка не підходять. Було вирішено викликати поліцію та рятувальників, аби ламати замок. Слідчий, який взявся вести цю справу, також прибув на місце події. Правоохоронцям продемонстрували сфотографований документ на ім'я нової власниці, після чого вони поїхали за вказаною адресою, аби взяти у жінки свідчення. Та вдома нікого не було. Юридично Олександр Шутін має право ламати власні двері. Але рятувальники без присутності нового власника допомогти в цій справі відмовились. Своїми силами військовий зламав замок та у присутності слідчого і понятих увійшли до оселі. Олександр виявив, що пропали його особисті речі, побутова техніка та бабусині раритетні книги. Здесь мошенничество – это в зависимости от суммы, которая будет установлена. То есть, ну, скорее всего, что это третья часть мошенничества. Вот. Ну и кража тоже 185-я часть, третья кража с проникновением.
Всі, хто допомагав Олександру, обіцяють цю справу так просто не залишити. Хлопець має повертатись до зони АТО. Боротися за житло залишиться його дівчина, яка і буде контролювати всі юридичні процеси. Ми будемо і надалі слідкувати за ситуацією. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини, Миколаївщина.